Вимагали 300 тисяч доларів. Правоохоронці повідомили про підозри депутату Тернопільської районної ради та його адвокату. Приміщення однієї з лікарень Бучача опалює спиртзавод. Чому вирішили співпрацювати? Сміливі завжди мають щастя, та я маю в серці те, що не вмирає. Актуальні цитати на картинах малює тернопільська студентка, а гроші з продажу передає на допомогу військовим. Вимагав 300 тисяч доларів США за оформлення права власності на землю. Депутату Тернопільської районної ради, який за сумісництвом є заступником керівника місцевої територіальної громади, оголосили про підозру в отриманні хабаря. Про це повідомила речниця спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Пустолюк. За її словами, підозру оголосили також його адвокату та керівнику аграрного підприємства. У межах досудового розслідування встановлено, що керівник одного з аграрних підприємств Тернопільської області намагався провести продаж підприємства та належних йому земельних ділянок. Однак між ним та місцевим самоврядуванням виник судовий спір щодо права власності на землю. За вирішення питання на свою користь аграрій підбурив потенційного покупця до надання судді господарського суду Тернопільської області 20 тисяч доларів США неправомірної вигоди за прийняття рішення на користь покупця. Ще 300 тисяч доларів США мали бути передані депутатори ради, який за сумісництвом є заступником керівника однієї з об'єднаних територіальних громад Тернопільської області, та адвокату за неперешкоджання в оформленні права власності та відмову від оскарження рішення суду. Саме ці кошти нібито за свою послугу і почали згодом вимагати вказані особи. Дії осіб кваліфіковані за ознаками злочину, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Також про підозру повідомлено керівнику аграрного підприємства. Йому інкриміновано підбурення до надання неправомірної вигоди, тобто вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування наразі триває. Стаття, за якою вручили підозру депутату, передбачає до 12 років ув'язнення. Ми зателефонували до голови Тернопільської районної ради Віктора Козорога. Наразі інформацією про вручення підозри я не володію. Можу сказати, що це точно не пов'язано з функціонуванням Тернопільської районної ради, тому коментувати дане питання некомпетентне. Про все, які ви, в принципі, дізнаюся з інтернет-ресурсів. На правах анонімності джерело в Тернопільській райраді повідомило Суспільному, що йдеться про Великоберезовицьку селищну раду. Ми зателефонували до голови селищної ради Андрія Галайка, аби він прокоментував вручення підозри заступнику. Не читайте фейків, ніхто підозри не вручав. Я не коментую до завершення слідчих дій. Я не коментую. Я дав свій коментар на офіційній моїй сторінці. Допис датований 27 жовтня. Терапевтичний корпус Бучацької міської лікарні опалюють від спиртзаводу, розповідає завгосп лікарні Іван Скиба. За його словами, таку співпрацю розпочали у 2021 році. Тоді проклали теплотрасу, завдяки якій гаряча вода зі спиртзаводу нагріває воду у лікарні. Вони теплу воду подають нам на теплообмінник. Наша вода йде через теплообмінник, стикується через металічну основу, нагріває нашу воду. Їхня вода повертається на завод для охолодження, а нам нагріває нашу воду і нас забезпечує повністю лікарню опаленням. Нам вистачає їхньої температури для повного забезпечення навіть в морози. Іван Скиба каже, корпус раніше опалювали твердим паливом, дровами та вугіллям. Твердопаливний котел зберігають. Якщо в нас виникає проблема, що виключає спиртзавод опалення, вони нас попереджують заздалегідь. Ми маємо на другому корпусі кочегарів, ми можемо забезпечити, ми маємо заготовлені дрова, ми маємо заготовлене вугілля. І в разі потреби такої, що нема від них опалення, ми можемо собі самі запалювати. Заступник директора Бучацького мальтозного заводу Олександр Гулько розповів, гаряча вода на заводі в надлишку. Мальтозним заводом, от він знаходиться отам, проведено, сюди підведено труби, апарат працює, охолоджується апарат і за рахунок цього тепла обігрівається оце приміщення. В виробництві застосовується апарат, коли воно йде циркуляція води, вода нагрівається, її треба охолоджувати. Ми її охолоджуємо в градільні наші і також за рахунок цього підключення вода також охолоджується. Нам вертається вже холодніша вода. За словами Олександра Гулька, вирішили обігрівати лікарню безкоштовно. До нас звернулися з проблемою, що є в лікарні погана котельня, недостатньо тепла акумулює, і ми погодилися це зробити. Звичайно, затрати є, вони в зв'язку з тим, що вода качається по системі, то є затрати, але ми вже пішли на ці затрати, щоб для мешканців
району і громади було тепло в лікарні. Заступниця директора з лікувальної роботи Оксана Вишневська каже, медзаклад розрахований на 100 пацієнтів. Це є терапевтичний корпус Бучицької міської лікарні. Він має 3 поверхи. На першому і другому поверсі це є терапевтичне і неврологічне відділення, де лікуються люди з відповідними проблемами. А на третьому поверсі в нас є дитяча консультація. У Бучицькій міській лікарні є 4 корпуси, розповідає голова Бучицької громади Віталій Фрейк. За його словами, за опалення корпусу, який під'єднаний до спиртозаводу, не оплачують. Так, каже, громада економить 500 000 гривень за 1 опалювальний сезон. Цей проект був реалізований біля 2 роки тому, саме тому, що ми розуміли, що є надлишок тепла при виробництві спирту. Цей надлишок десь треба було дівати, тому вирішили провести теплотрасу до нашого корпусу лікарні. І, відповідно, за рахунок тепла, яке виробляється під час виробництва спирту, ми опалюємо наш корпус лікарні. Ми, значить, економимо на робочій силі, тому що нам не треба стільки працівників. І, відповідно, економимо на теплі, бо тепло дає нам мальтозний завод. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Тернопільська область перевищила епідемічний поріг захворюваності на грип, COVID-19 та гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це повідомили в обласному центрі контролю хвороб. За результатами моніторингу протягом минулого тижня зареєстрували 3821 випадок захворювання на COVID-19 та ГРВІ, каже епідеміолог обласного центру контролю хвороб Володимир Паничев. На сьогодні інтенсивність під процесу грипу, ГРВІ плюс ковіду відповідає середній. Тобто ми знаходимося в сезоні епідемії середньої інтенсивності. Зараз є сезонний підйом, вона відповідає порі року. І на сьогодні за рівнем захворюваності, за рівнем госпіталізації, вона не викликає занепокоєння. Оцінюємо її як середню епідемію сезонну і прогнозуємо, що вона на такому рівні буде лишатися. Рюкзак російського військового музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини передав волонтер Олександр Лотовський. Це знайдені на полі бою речі, каже чоловік. Розповідає, їх дали йому українські бійці під час чергової волонтерської поїздки. Це артефакти російських солдат. Я думаю, що їм достойне місце буде знайдено в цьому музеї через всякої прочої комуністичної символіки. Завідувач відділу музею Ігор Войцехівський оглядає передані речі. Такі речі до нас періодично приходять. Хлопці стараються не тільки здобувати перемогу, а й зберегти певні речі матеріальної культури для наших нащадків. Кевларовий шолом. Ох ти! Оце, напевно, харчовий запас. Написано, своїх не бросаєм, тобто вони не покидають своїх. Хоча дуже тішить те, що вони дійсно своїх завжди покидають. Казанок. Казанок зразка Другої світової війни. Ігор Войцехівський каже, спершу ці речі опишуть, а потім їх додадуть до експозиції «Трофеї сучасної російсько-української війни», яку наразі готують у музеї. Про отримання від волонтерів речі каже. Важко переоцінити їхню вартість, їхню значущість, тому що ми можемо багато розказати про участь наших солдатів у війні, а результати їхньої діяльності. Ну добре, визволений Херсон, визволений там інші міста Буча, Ірпінь та інші населені пункти, але те, що можна показати в музеї, має бути певних менших розмірів, кевларовий шолом. Після перемоги здобути буде вельми важко, особливо трофейне. Тому що це все або утилізується, або заберуть інші музеї. А в нашому музеї де взяти? На виховання наших прийдешніх поколін. Дітей, внуків, племінників. Ми будемо працювати з нашими відвідувачами. Особливо увага діткам. Ми будемо її показувати їм ціну свободи. Це речі зібрані з поля бою в один рюкзак, який також знайшли наші бійці. Українські захисники, розповідає Ігор Войцехівський, кілька разів на місяць передають такі речі у музей волонтерами. Оці речі не для продажу, не для того, щоб ми мали якийсь матеріальний чи фінансовий зиск.
Це є експонати для музею. Це розповідь, німа розповідь про війну, про участь Росії в агресії проти України. І це не є ні злочином, це не є мародерством, це не є іншим порушенням будь-якого законодавства. Передані для експозиції трофеї сучасної російсько-української війни речі Ігор Войцехівський зберігає в одному з приміщень музею. Коли відкриють цю виставку, каже, наразі не знає. Тарас Бурак, Андрій Міц, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Отож, на полотні зображена цитата з Тигроловів «Хміливі завжди мають щастя» і також зображена вона з Петриківським розписом. Тернопільська студентка Юлія Назар малює цитати. Фрази з пісень та вислови з художніх творів вона зображає акриловими фарбами на полотні. Ця ідея взагалі мені прийшла після того, як моя подруга запропонувала мені намалювати картину на благодійний розіграш у Тернополі, який здійснювався у одному з креативних кластерів у нас. І після цього з'явилася ідея саме здійснювати картини з цитатами. Малюванням, розповідає дівчина, захоплюється з дитинства. Зараз вона навчається на другому курсі Тернопільського педуніверситету, опановує фах реставратора. Малювати цитати, каже, почала рік тому. Найперша фраза була українського співака, цитата з пісні, де ти намалюєш квіти навколо слідів від куль на стіні. От, тобто вони були зображені саме навколо дірок на полотні, які імітували кулі і постріли, і відповідно навколо них були зображені квіти. От, саме після цього з'явилася така ідея саме поєднувати це з українським мистецтвом. З проханням намалювати такі картини до неї звертаються друзі, каже Юлія Назар. Продаючи їх, дівчина допомагає армії. За 2 місяці було продано близько 10 полотен, тобто суто такі, які були продані. Половина з цих коштів, тобто близько 5 тисяч, була відправлена саме на Збройні Сили України на актуальні потреби. І також досить багато полотен було відправлено саме на благодійні аукціони, з яких повністю абсолютно вся виручка пішла на Збройні Сили України. Тобто в загальному виручка донатів і коштів з даної справи сягала близько 25 тисяч гривень за 2 місяці. Художниця каже, цитати також доповнює малюнками. Мабуть, зараз більше орієнтуюся саме на цитати української творчості, українських письменників, українських діячів громадських. Ось саме вони мене мотивують і викликають найбільше асоціацій, найбільше якихось картинок в голові. Під час розмови Юлія саме завершувала свою нову роботу. Цитата Лесі Курбаса: «Бійтесь як вогню байдужості, як своєї, так і чужої, бо у байдужих людей немає серця, воно в них висихає». Зараз вже готова картина з надписом, ось полотно, на якому використана саме цитата. На виконання даного полотна пішло близько 24 годин, ось і сам надпис наноситься буквально декілька хвилин. Одну з картин дівчина присвятила українським військовим. Були зображені люди з серцями, які мають світло в собі, і була використана фраза «Я в серці маю те, що не вмирає». Зрозуміло, що таке це має вплив і має мотивацію для інших людей. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. На Тернопільщині розпочався студентський чемпіонат з футболу. На полі грає команда «Тернопільпедуніверситет» проти чернівецької команди «Університет». Це традиційно ми проводимо його кожен рік. Це команди західного регіону розігруємо між собою. Команда, яка виграє перше місце, весною попадає в фінальну частину. В фінальній частині команди, які зайняли перше, друге місце, будуть представляти Україну на чемпіонаті Європи серед студентів. Матч завершився із рахунком 4-3 на користь команди «Тернопільпедуніверситет». У першому таймі на 41-й хвилині Володимир Мостовий забив гол супернику. На перемогу, звичайно, розраховували. Команда суперників досить непогана. Получився, надіюсь, для болівальників хороший футбол. І грою ми задоволені. Тренер Чернівецького університету Андрій Королянчук гру коментує так. Була дуже напружена боротьба. Грали всі як мужики, дійсно. Десь не повезло, десь є на чим працювати. Ми маємо друге коло, то ми будемо їх приймати і будемо знову з ними грати. У кінці листопада команда «Тернопільпедуніверситет» зіграє 2 гри із 2 волинськими університетами. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.